Здравствуйте. Як завжди у цей час і на цьому телеканалі телепрограма «Коментарі» з Сергієм Штурхецьким. Сергій Штурхецький – це відповідно я, а гостя, сьогоднішня гостя нашої студії – Оксана Юрченко, журналістка. Чи ще можна тебе називати журналісткою, Оксана? Ну, дехто мене і до того журналісткою не називав. Я жартую. Так, я тепер речниця. Речниця. Патрульної поліції. Тобто не журналістка, речниця. Ну, але взагалом... Ні-ні, я не списую себе ще з братії журналістської, так що я... Окей, тобто представлення відбулося, будемо вважати, але саме головне – це те, що ми продовжуємо цикл програм, якому намагаємося з'ясувати цифровий код майбутнього мовною назвою «Україна», код 2026. Це такий код, нічого він не закодований, він просто... я всіх запитую, Оксано, і тебе запитаю. А якою буде Україна в 2026 році? Дуже хочеться сподіватися, що вона буде сильною, квітучою, демократичною. Десь ми знайдемо своє місце нарешті в Європі і в світі. У мене є дитина. Я сподіваюся, що ми, можливо, до тих пір і внуки будуть. Хочеться, щоб вони жили в країні, за яку не соромно і в якій захочеться жити. Зараз соромно? Буває. Буває. Це буває частіше, коли спілкуєшся з колегами за кордону, чи так от собі думаєш? Чи коли заходиш на сесію міської ради? І це так само. Я думаю, що нам всім є ще над чим працювати. Ми всі хочемо, щоб змінилась країна, але ніхто не хоче мінятися сам. От коли кожен зрозуміє, що зміни починаються з тебе, з недопалка, який донесеш до урни, з штрафу, який ти чесно заплатиш, а не будеш мучити патрульних і розказувати, я зараз позвоню, позвільняю, а ну, винен – заплати, так як у всій Європі. І коли кожен буде питати, не що мені країна винна, а що, власне, я можу зробити для цієї країни, для цих дітей, для того, щоб... все було добре. От тоді відчуються зміни. А тоді, коли ми будемо починати чекати, коли хтось щось зробить. Але все-таки ми змінилися за останні, не кажу навіть 10 років, а там 3 роки. Ми ж змінились? Я змінилася. За всіх казати не можу. А країна? Країна? Ну, звісно, змінилась. Кожна революція нас дуже міняє. Так трапилося, що ми живемо в час змін. Кожна революція. Не кожному поколінню, до речі, випадає так кількість революцій. Так, як там в китайському прислів'ї, так? Не дай Бог жити тобі в час перемін, отак ми потрапили в але такий час. Блажен, хто посітив цей мір його минути роковий, я то по-іншому теж переспів той ж самий мудрості. Зате цікаво. Цікаво, да. Ну, так. Не соскучився. Точно. Добре, як ти змінилася за ці роки? Як я змінилась? Я зрозуміла, що я можу робити. І що я не можу робити, особисто я. Повірила в себе, можливо, це так десь пафосно сказано. Ну, в світлі тих проєктів, які я рухала, які я започатковувала, я зрозуміла, що з системою можна боротися. Дуже складно, вона потім мстить. Вона як завгодно потім є спротив, є наслідки, але боротися з системою можна. І часом це як з бетонною стіною, коли ти б'єшся. Але якщо ти нічого не будеш робити, відповідно, лапки складеш, то так і буде. Але вона, здається, не така і міцна, да, виявляється, як потім. Як з'ясувалось? Так, але мають бути люди, які готові пожертвувати чимось. Все має свою ціну. Якщо є люди готові заплатити чимось, я не знаю чим, роботою, грішми, посадами. Ну так, ми не тільки говоримо про героїв, які готові там життя, да, віддали вже життя, але так. Ми кажемо про такий подвиг, який іноді дуже важко йти щоденний. Треба вийти з зони комфорту. Треба зрозуміти, що якщо ти робиш щось над. Ну, тобто ти щось робиш, а щось можеш зробити пересилюючи себе. От тоді буде результат. Ну, оцей бренд Рівного, да? Одним з ініціаторів, якого стала ти, так сталося. Це було що? Спочатку якийсь просто порив, чи це був якийсь розрахунок? Чи звичайно, чи ти вже я розраховувала на той час...
рік цілий. Чи на той час ти вже була впевнена у своїх силах? Абсолютно. Чи ще теж не знала? Я навіть не знала. Коли я написала цей пост, взагалі я започаткувала коли цю групу, я навіть уявлення і гадки не мала. Чим це завершиться? Абсолютно. Якщо ти пригадуєш, почалося з такого негативу, критики, шквалу, якихось таких неприємних дуже відгуків, коментарів в Фейсбуці, переважно в соцмережах. Мені здалося, що воно десь в якійсь мірі навіть перетнуло межу. Було вже не зовсім приємно, коли там починали вже щось таке дуже негативне писати нецензурно. І мені здалося, що цей весь негатив можна в конструктивне русло спрямувати, наприклад, альтернативою. Альтернативний конкурс. Бо, в принципі, це стосується, як би там ми не називали ті, да? Але це стосується нас, нашого міста. Так. Я звикла, що я в опозиції. І нас потім будуть називати цими самими нецензурними словами. Можливо, так. Асоціювати з ним. Хай попробують. Тепер вже ні. Тепер вже зовсім інша історія. Все має право на життя. І завжди хтось щось буде критикувати. Це зрозуміло. І цей наш бренд будуть критикувати. І це нормально, до речі. Це добре, коли ти викликаєш якісь емоції, значить ти живий. Так, і значить це не байдуже людям, звісно, те, що ти пропонуєш. Так, і те, що це викликало такий інтерес, 100 варіантів прислали. Я пишаюсь цим. 100 варіантів. Купа людей прислала гроші. Від 50 до 500. Ми назбирали 11,5 тисяч гривень і 10 тисяч сертифікат брегінда. Тобто на друк продукції. Угу. Я вважаю, що так от зібрати з нічого постом в Фейсбуці 21 тисячу і 500 гривень, я вважаю, що це дуже багато. Але мені тут більше здається, що більше, що зібрали, більше, ніж цих 10 тисяч, бо це просто такий зріз, невеличкий тих грошей. А оце дійсно 99 чи 100, да? Чи 100 логотипів. 100 логотипів. Надіслали. 100 ідей. 100 ідей. І як виявилося в Рівнян, да. Купа це більшість креатива. Рівнян, причому рівняни, які там в Пітері, ще десь звідки, з інших так, країн. Так, в Москві, теж Люба, так. Звичайно, і вони надсилали, вони переживали. І це, напевно, це скарб оцей, да? Скарб дуже, нації, скарб дуже, міста. Так. Хтось навіть пропонував, я не пам'ятаю, бо ми збиралися робочими групами, а давайте всі 100 візьмемо, давайте в нас буде рівне місто 100 логотипів. Так настільки було важко, коли ми збирали один раз експертні групи, другий раз, коли приходили маркетологи, дизайнери, вони вагались, сумнівались, піддавали критиці буквально кожен з логотипів. Давайте всі візьмемо. До речі, дуже багато хто отримав пропозиції комерційні, хтось пригледів собі якісь логотипчики, потім домовився з дизайнером про співпрацю подальшу. Я вже не кажу про те, що ми аспірантам дали путівку в життя. Я думаю, що які виграли, правда? Я думаю, що це хороше в резюме. Так. Ціле місто, обласний центр тепер. Це було дуже круто, драйвово. Ми днювали, ночували в будинку культури, коли відбувалося це голосування. Я дуже переживала, коли була сесія. Мабуть, більше за всіх переживала, бо якось здатися вже було. Занадто багато вже було сил витрачено на це. Моїх особисто. Фізичних, моральних, душевних. Я кажу, все так легко розпочиналося, а потім уже коли воно так, як сніжний ком, і коли писали люди, що ось ми так сподіваємось, ми віримо, що ви переломите. Ми переломили ситуацію, ми переломили хід історії фактично. Так. І знаєш, мені чого я запитую саме про це, тому що ми з тобою зустрічалися на Майдані і до того, і цей, але мені більше цікава ця історія. Чому? Бо це вже після Майдану. Це вже після того, як ця бетонна стіна впала. Так. І вже після того, як були жертви. Так. Але як виявилося, що ми зараз стукаємося, да, і от коли питання, що буде через 10 років, в декого навіть виникає таке враження, що нічого не зміниться за ці 10 років, тому що ми дуже інертні до цього. Виявляється, можна змінити. Можна, я ж кажу. Завжди знайдуться ентузіасти, які будуть рухати. Так, на жаль. Десь статистика, да, є 10% людей, да, зі 100, які та достатньо, кажуть, 5% нормальних людей, і суспільство відчуває себе добре.
Наступний поворот в твоєму житті – все-таки речниця, да, поліції. Теж, напевно, да? Тут, напевно, навіть не кажучи вже, що рік тому, напевно, і місяць тому, якби мені хто сказав місяць назад, так, да, що я… Ще й правоохоронними органами і так далі. Я би посміялася. Чому? Чому? Чому ти відгукнулася? Чому вирішила? Це ж важче набагато. Ми ніколи не знаємо, що з нами буде ось завтра, післязавтра. От ми вийдемо з студії, і так само, ну, плани Господа на нас, вони інколи цікавіші, ніж наші мрії. Якби мені хтось сказав, справді, рік назад, будь що я реалістами, залишу… Будьмо реалістами, вимагай неможливо, не? 20 років я пропрацювала на радіо, віддала дуже багато, ну, половину свого життя. І це моя дитина, радіо. Я дуже люблю все, що пов'язано з треком. Але в якийсь період я виросла, мабуть, з нього. Це по-перше. По-друге, як ти знаєш, я брала участь в комісіях. Тобто, так, фактично, я брала участь у відборі як громадський активіст, переатестації так само поліцейських. І ще навіть тоді я не розуміла, для чого мені це. Так сталося, що у мене тоді з певних причин зник ефір. От виявилось, в мене купа вільного часу. І тут, якби, ці комісії, я подумала, ну окей, значить, піду. Комісії, значить, комісія. З 9 до 6 ми сиділи, добросовісно виконували свою роботу. Вона була дуже складна, тому що кожен випадок… Питання, воно більш важче. Чого? Так от, після того, коли всі пазли склалися, так, і, до речі, Сергій до мене звернувся. Я не надсилала резюме, я навіть не збиралася… Сергій Мерчук. Так, Мерчук. Він зв'язався зі мною і сказав, чи не хотіли б з нами працювати. Я подумала, взагалі-то не хотіла, але, ну, може, ми зустрінемось, поговоримо. Ну, добре, зустрінемось, поговоримо. Ми зустрілись, поговорили, і, ну, можливо, якби це був не він, а інша людина, я б не пішла. Але я подивилася йому в очі, поговорила з ним, і, ну, за ним я пішла. Ну, от і друге питання, воно ще важче, ніж навіть про бренду, тому що це, знову ж таки, після революції. Це, знову ж таки, після жертв, і ще які тривають. І це важка робота, це була спроба, да, участь. Не кожен наважився з журналістів, з громадськості взяти участь, взяти таку відповідальність. Але все-таки зараз, коли суди поновлюють на посадах тих людей, які, ми розуміємо… Це дуже прикро. У вас ще є це досьє, ну, досьє як такого у вас немає, але ти ж пам'ятаєш ті всі речі, які відкривалися, да? І після тестування, і після… На мою після думку… Те, вони ж проходили там на… На мою думку, механізм до кінця не відпрацьований. Оця судова система. Тобто, десь щось недопрацьовано, раз така ситуація виникла. Ну, все-таки руки не треба опускати. Звісно, треба боротися. Звісно, треба боротися і, ну, побачимо. Це може закінчитися тим, що з реформи може бути пшик. Так? Але коли якщо ми будемо опиратись, якщо ми перестанемо контролювати ці процеси, судові, я маю на увазі, ну тоді вони поновляться, і те, що ми витратили два-три тижні свого життя, так, перелопатили купу інформації, ну тоді можна просто перегорнути, і ніби цього всього не було. Ну це не тільки це не тільки тих багато, ну, цих місяців напруженого життя, бо мені здається, їхня перемога буде значити трошки більш серйозніше. Я тобі задам таке питання, яке я від себе гнав, ну, в січні не було, 14 року, коли задавати, і в лютому тим більше, а в грудні, то я від себе відганяв це питання, чи можуть вони перемогти? Вони. Так, да, бачачи, скільки людей, да, будучи в такій ейфорії, але, ну, іноді сталося таке питання, чи можуть вони перемогти? Можуть вони перемогти? Вже зараз я ставлю це питання. Знаєш, Сергій, я… Вплинувши на те, яким буде 2026 рік. Я скажу, можливо, таку річ, ну, не дуже приємно, але ми не перемогли до сих пір. Ну, тобто, для мене революція триває. Я не можу сказати, що ми перемогли. Ні.
А вони можуть перемогти? Я добре погоджуюсь. Ми не перемогли. А вони — це хто? Ну, от вони. Ну, хто? Те, що стоїть проти. Вони борються з нами кожного дня, а ми з ними. І колись, я вже не пам'ятаю, звідки це, убий Януковича в собі. Та цей Янукович до сих пір у нас живе, у всіх живе. Ну, потрішечки, ми його витісняємо десь так дуже-дуже, але насправді, ну, революція не закінчилась. Ну, ти ж бачиш, що робиться. Тобто кожен день? Кожен день. Є у революції початок, нема кінця. Не було такого, що все, фух, ми розслабилися, сіли, все добре. Ну, тепер з сьогоднішнього дня починаємо жити по-новому. Ні. Тоді, коли ми несемо хабаря лікарю чи вчителю, ми той самий Янукович, який продовжує в нас жити. Ми змінились? Ну, ми забираємо собі трошки те майбутнє. Все-таки, що сьогодні треба робити? Крім того, що не давати хабарів. Якщо кожен на своєму робочому місці буде робити сумлінно свою роботу. Хоча б. Хоча б, як мінімум. А якщо ще крім того, що крім роботи ще й ходити по комісіям, брати участь в якихось громадських ініціативах. І відгрібати потім те все, що на тебе з усіх боків навалюється. Так, ну це треба мати мужність і відповідальність взяти на себе такий груз. І все буде добре. Більш нічого. Якби ми до себе ставилися так прискіпливо, як ми ставимось до когось, як ми роздивляємося патрульних отако в якусь таку трубу, мені хочеться сказати, а ви, шановний пан, ви так само виконуєте сумлінно свою роботу? Ну, це ж психологічно таке. Психологічно, це ж психологічно, звичайно. Так. Ну, нам ж хочеться завжди подивитися. Завжди скалка в чужому оці, вона ні, ну, і завжди, більше. Ну, ми дивимося, от, ми ж хочемо мати щось ідеальне. Ми давно цього не бачили. Дуже шкода, ну, давно не було ідеальних людей. Ну, от були раніше комуністичні фільми, там були такі ідеальні люди, потім в них перестали. Да, ну, показувати навіть. Ми не бачили їх. Тепер не треба, знаєш, Сергій, не треба так само ідеалізувати, ну, бо ну, ніхто не ідеальний, і треба дати людям право на помилку. Єдине, що яка це помилка. Якщо вона якась незначна, якщо людина визнає свою помилку, якщо вона готова мінятись, це одне. Ну, все-таки тебе, як фахівця ще медіа, спитати трошки про майбутнє. Радіо залишиться через 10 років? Нічого не буде, як в цьому фільмі, да? Чи залишиться радіо? Я думаю, що воно швидше за все, ну, вже буде не дротове, а цифрове, можливо, в інтернеті десь, ну, вже декілька років, і воно вже... І, зокрема, українське радіо, да? Ти розумієш, чому я задаю питання? Тому що тривалий час у нас ефіри, і ще й досі, вони не є українськими. Чи буде українське радіо? Звісно, буде. Є попит на це. Є попит. Якщо буде попит, звичайно. Я впевнена в цьому. Окрім того, чому я завжди працювала на радіо, хоча в мене були інші пропозиції, я дуже люблю радіо за оперативність. Тому що на радіо завжди можна повідомити, що сталося, можна сказати, там сталося те-то. Деталі... Ще не сформульовано навіть. Ще навіть телевізійники не добігли там до камери, не приїхали, а по радіо вже сказали. От я за цю оперативність, і я дуже хочу такої оперативності в своїй роботі. Інколи складно, тому що поки цей складеться протокол, постанова, поки я зберу інформацію, поки я це все узгоджу, втрачається час. А на радіо я б уже давним-давно про це сказала. А як ти думаєш, все-таки оце полегшення доступу, да, до радіо, в тому числі не тільки слухачів через цифру, але і до створення радіо? Ну, приклад, громадського радіо, да, коли просто трошки ненормальні журналісти, але змогли таки створити. Не олігарх, я думаю, що не, за це не мільйонер. Майбутнє. Я думаю, що... Можливо, навіть ми з тобою долучимося до такого проєкту. Давай ризикнемо. Ну, поки що ми можемо це робити просто в соцмережах, просто обмінюючись голосовими повідомленнями, а хто хоче, то хай нас слухає. На жаль, завершується наша програма, і буквально пів хвилини твої побажання до рівнян, до всіх, хто нас сьогодні дивиться. Пів хвилини мені забагато. Завершу фразою Ліни Костенко. Я не скажу краще за неї. Люди, будьте взаємно красивими. Ось на цій ноті і завершимо спілкування. Так, люди, будьте взаємно красивими. Цього вам бажала Оксана Юрченко, яку ми зазвичай більше чули, ніж бачили. Тепер ми можемо бачити.
Цього вам бажаю і я, Сергій Штурхецький. За тиждень побачимось. Все буде добре.